Конкурсу бути. Дев'ятий фестиваль на кращий шкільний вальс серед шкіл Дніпропетровщини відбудеться, кажуть організатори. У 2020-му через складну епідситуацію його скасували, але цьогоріч випускники таки станцюють. Дедлайн подання заявок – 1 червня. Конкурсне відео прийматимуть до 5-го. Далі голосування та церемонія нагородження. Вона традиційно пройде на фестивальному причалі у Дніпрі. Так, вже місяць по кілька разів на тиждень репетирують вальс 11-класники 51-ї школи Дніпра. Кажуть, танцюють його не лише на останньому дзвонику, але й на традиційному обласному фесті «Найкращий шкільний вальс». Вони вже зареєструвалися, а зараз відточують рухи. Вальсує практично увесь клас – 10 пар. Дівчата зізнаються, навіть не довелося вмовляти хлопців. Але спершу було нелегко, але за кілька тренувань рухи синхронізували. Щоправда, й досі не все гладко з підтримками. Она должна захватывать за ногу, получается, и мы должны поворачиваться в этот момент. И из-за этого... Иногда слишком сложно, если где-то что-то не успеваешь, то уже, соответственно, и в поддержке ты уже теряешься, и начинается хаос какой-то. Да. Есть уверенность в человеке, который возле тебя. Поэтому, в принципе, все дается достаточно легко, ну, за исключением некоторых элементов, потому что, естественно, это ново для нас. Танець ставить випускникам хореографка Марина Гюльбандян. Для супроводу обрала музичну композицію молодого канадського музиканта. Каже, вона яскрава і емоційна. Тут є багато елементів музикальних моментів, взривних, хороших, де можна зробити яркі зв'язки, яркі підтримки хороші, де за счет чого танець, відповідно, виглядить дуже виграшно. Вальс випускників – невід'ємна частина останнього дзвоника. Його танцюють у кожній школі в найвіддаленіших куточках. Кілька років тому на Дніпропетровщині вирішили зробити ці випускні композиції знаменитими на увесь світ. Кожен вальс має свою душу, діти вкладуть свій час туди, енергію, натхнення. І прийшла така ідея, а чому не показати на весь світ, на все місто, на всю область їх вальси? І ми придумали такий фестиваль кращих шкільних вальсів. У 2020-му через пандемію фестиваль «Кращий шкільний вальс» скасували, але цьогоріч він відбудеться. За 9 років конкурс став популярним. У 2013-му його учасниками були 25 шкіл, а в 2019-му – вже 73. Реєстрація на фестиваль 2021 триватиме до 1 червня. Конкурсне відео прийматимуть до 5-го. Далі – голосування глядачів і журі, а потім – церемонія нагородження. 19 червня вона традиційно пройде на фестивальному причалі у Дніпрі. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».